Так, зустрічаємо оплесками команду «Юність». Облески команді «Юність». Команда «Зрілість». Учіться. Облески команді «Зрілість». Команда «Юні», зустрічаємо облесками. Ти вже на руки стаю, я все біжу. Це було сильно. Дайте, будь ласка, таку музику команді «Зрілість». Зустрічаємо їх буквальними оваціями, аплодисментами. Дайте мені. Команда «Зрілість», команда «Юність», не мішайте, будь ласка. Ви свою композицію мали. Команда «Зрілість», покажіть, на що ви здатні. Добре, поїхали. О, це їхня любима. Старший звозить чи що, я не розумію? І летить печат, мотрим бити звук. Золото карпа, золото пісень, я несу до вас в цей святковий день. Хай водні цвадять, хай гуляють всі, щастя і любов.
на самі обласній команді Юніс. Зустрічаємо команду Зрілі. Посуньтеся, будь ласка, пане Руслан. Дайте місце, старше. Є, оце їхня пісня. Дивіться і вчіться! Бачили, будуть голосувати, хто краще затанцював, команда Юніс чи команда Зрілість. Спочатку голосуємо за команду Юніс Обліски! Давайте ті, хто брав участь у конкурсі, не голосує. Голосують ті, які все це бачили, будуть голосувати. Голосуємо за команду Юніс Обліски! Команда Зрілість теж не голосує. Журі голосують. Голосуємо за команду Зрілість Обліски! Виграла команда Зрілість, так? Виграла команда Зрілість! Дякуємо пісні 80-х, 90-х років. Запрошуємо до танцю!